Гра четвертий зайвий. Що не належить до гірських порід? Дерево, пісок, глина, вапняк. До гірських порід не належить дерево. Наступне. Мармур, базальт, дошка, крейда. Дошка. Комп'ютер, кам'яне вугілля, галька, торф. Комп'ютер. Що належить до гірських порід? Місяць, зорі, вапняк, річка. До гірських порід належить вапняк. Наступне. Човен, пароплав, літак, глина. Глина. Скло, пісок, ваза, статуя. До гірських порід належить пісок. Чудово справилася із завданням. Дякую за увагу!